Цього року ми запрошуємо тернополян до нашої архікатедри для того, щоб зустріти Новий рік з молитвою з Богом. Служба Божа, така гарна, подячна, розпочнеться в годині 23. Будемо мати можливість подякувати Богові за всі отримані ласки протягом цього ж року і будемо просити наступні ласки, дари для наступного року. Якраз 20 років тому, в 99-му році, коли ми переступали поріг не тільки нового десятиліття, а тисячоліття, ми перший раз в Тернополі і взагалі перший раз в Україні служилася така служба Божа, новорічна, якраз в цьому соборі. Кожного року ми правимо таку службу Божу, так звану новорічну, для того, щоб дати можливість людям вибір, де зустріти Новий рік. Чи то вдома, чи з гостями, чи само піти в гості, або, може, в церкві зустріти Новий рік.